Коронавірусний шторм накрив Індію. 350 тисяч інфікованих за добу. Країна вийшла на перше місце у світі за приростом, залишивши далеку позаду Туреччину, у якої показник заражень у 10 разів нижчий. Що відбувається у лікарнях і хто відгукнувся на біду, розповість Ірина Іванова. Це страшний сон будь-якого урядовця в країні, де медична система має суттєві недоліки. Влада кидає всі сили, щоб такого не допустити, але в Індії це сталося. Добова кількість інфікованих 5-й день поспіль б'є рекорди. У столиці Делі щочотири хвилини помирає людина. Мій рідний брат, двоюрідний, мій дядько, усі стали жертвами пандемії. Розумієте, який моральний стан зараз у нашій сім'ї? Як можна жити далі? Що надихне нас жити далі? Наш уряд? Країна опинилась у вирі коронавірусного шторму. Поетично про трагічне зазначив по радіо прем'єр Нарендра Моді. У цифрах це збільшення за останній місяць кількості нових випадків у 8, смертності – у 10. До такого навантаження медична система була не готова. Ще кілька тижнів тому на одне лікарняне ліжко клали 2 пацієнтів. Тепер медзаклади просто відмовляються приймати нових хворих. Ми були вже в 2 лікарнях, але нас не приймають. Кисень у кареті швидко закінчується. Ситуація серйозна. І от ми стоїмо посеред дороги з пацієнтом без кисню і без жодної надії. Найбільше бракує життєдайного кисню. Почастішали випадки крадіжок балонів із лікарень та під час доставки. Спецмашини почала супроводжувати поліція. Уряд розпорядився терміново збудувати понад 500 кисневих станцій. Нам не дають рідкого кисню. Машини простоюють. Лікарні дзвонять нам безпосередньо. Ми хочемо допомогти, але поставок немає. Ми безпорадні й розгублені. Бракує місця не лише в лікарнях, а й у крематоріях. Печі плавляться від цілодобового навантаження. Тіла інфікованих спалюють просто на вулиці. Здавалося б, Індія – світовий виробник вакцин і мала б подбати про своє населення. Проте ситуацію значно ускладнив новий штам коронавірусу – так званий подвійний мутант. Свій внесок зробила і людська необачність. Я не звинувачую уряд. Він робить усе можливе. Але я виню людей, які не зважають на застереження, оголошені владою. Вони безрозсудно розгулюють містом. Світова спільнота не лишилась осторонь. Велика Британія направила в країну майже 500 кисневих концентраторів. Євросоюз і США обіцяють надіслати кисень і медикаменти, а ще набори для експрес-діагностики, апарати штучної вентиляції легень і засоби індивідуального захисту. У самій Індії жорсткий локдаун продовжили до 3 травня. При цьому в штаті Західний Бенгал сьогодні проводять регіональні вибори, участь у яких орієнтовно можуть узяти 8 мільйонів людей. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер.